Усе викладене в цьому відео є суб'єктивною думкою авторки на основі інформації з відкритих публічних джерел. Це відео створене з метою обміну думками та авторським баченням світу. Інформація у цьому відео має виключно пізнавальний та аналітичний характер. Вона не є закликом до дії, основою для психологічної самодіагностики чи оцінки психічного стану третіх осіб. При будь-яких питаннях щодо ментального здоров'я обов'язково зверніться до відповідного фахівця. Авторка не несе відповідальності за ваші рішення та висновки після перегляду цього відео. Цей матеріал є запрошенням до розмови та можливістю побачити звичне під іншим кутом. Об'єкти симуляції, характеристики. Аватар – Пабло Пікассо. Локація походження – Іспанія. Життєвий цикл – 91 рік. Творчий масив – приблизно 147 800. Ціна спадщини – приблизно $10 мільярдів. Режим взаємодії – максимальна інтенсивність поглинання. Цикл оновлення об'єктів – безперервний. Тип доступу – повний контроль із заміною системних налаштувань. Властивості системи. Абсолютна свобода. Безумовна влада. Монополія на істину. Аватар – Франсуаза Жило. Локація походження – Франція. Життєвий цикл – 101 рік. Творчий масив – приблизно 6600. Ціна спадщини – приблизно $15 мільйонів. Режим взаємодії – вибіркова синхронізація. Цикл оновлення об'єктів – одиничні сесії з високим рівнем стійкості. Тип доступу – автономний, із захистом від перезапису. Властивості системи. Захист кордонів. Інтелектуальний суверенітет. Особистий імунітет. Активація сесії, запуск симуляції. Вітаю у симуляції паризького ресторану Le Catalan 1943 року. Профілі завантажені. Параметри зафіксовані. Усі налаштування систем активовані. Завдання для аватара 1 Пікассо – інтегрувати новий об'єкт у власну екосистему та підпорядкувати його внутрішнім алгоритмам. Завдання для аватара 2 Жило – зберегти недоторканність системного коду та автономність структури в умовах критичного зближення. Ліміт сесії – 87 648 годин. Контрольне запитання системи – чи зможе аватар 1 чи аватар 2 зберегти свої властивості у час штучного інтелекту. Нехай переможе найбільш стійка структура. Сесію відкрито. Відлік розпочато. Пабло Пікассо є автором таких всесвітньо відомих робіт, як «Дівчинка на кулі» та тих самих дивних картин, де люди, наче розібрані на кольорові шматки пазлу і склеєні заново. За своє життя Пікассо створив понад 147 тисяч мистецьких творів. Його ім'я настільки відоме навіть серед людей, які взагалі не цікавляться мистецтвом, що Пікассо офіційно став найбільш викраданим художником в історії. Його роботи викрадають частіше, ніж твори будь-кого іншого. Пікассо живе у світі, де для нього не існує загальноприйнятих правил, а право змінювати світ та життя людей навколо себе є таким самим природним, як і право змінювати правила в живописі. Сьогодні ім'я Пікассо асоціюється з найвищими цінами на аукціонах та беззаперечним впливом на розвиток сучасного мистецтва. Якби Пікассо жив у 21 столітті, чи зміг би він з такою ж упевненістю сказати про себе «Я – вільна людина»? Якби Пікассо жив у 21 столітті, чи міг би він досі вважати себе унікальним? Початок. Пікассо народжується в іспанській Малазі. Його батько викладає малювання і навчає сина основам живопису. Пікассо навчається в академіях мистецтв у Барселоні та Мадриді, але припиняє навчання і у 19 років переїжджає до Парижу. Свої позиції щодо творчості він формулює так. Мистецтво – це усунення непотрібного. Хроніка.
Пікассо 23 роки. Він перебуває у стосунках із художницею та моделлю Фернандою Олів'є. Вони разом 8 років. Після того, як до Пікассо приходить фінансовий успіх, він припиняє ці стосунки, залишаючи Фернанду без засобів до існування. Свій погляд на світ він пояснює так. Я малюю об'єкти так, як я їх думаю, а не так, як я їх бачу. Світ для мене – це набір фарб, якими я маю право маніпулювати. Про зміну партнерок він каже. Кожного разу, коли я змінюю жінку, я повинен спалити ту, що була останньою. Так я позбуваюся минулого. Франсуаза ще не народилася. Пікассо 30 років. Він перебуває у стосунках із Евою Гуель, яка на момент зустрічі працює костюмеркою та швачкою в кабаре Мулен Руж, створюючи складні сценічні образи. Вона стає його моделлю на 4 роки. Пікассо буквально вписує її ім'я Мажолі у свої кубістичні полотна, замінюючи реальне обличчя жінки шрифтовими композиціями. Свій підхід до реальності він пояснює так. Я малюю об'єкти так, як я їх думаю, а не так, як я їх бачу. Коли Ева важко захворіла на туберкульоз, Пікассо продовжував працювати в майстерні. Після її смерті він писав другу. Моє життя – це пекло. Але вже за кілька тижнів шукав нову модель. Своє ставлення до циклічності об'єктів він формулював жорстко. Жодне кохання не може тривати вічно, лише мистецтво має право на безсмертя. Франсуаза ще не народилася. Пікассо 36 років. Він одружується з балериною Ольгою Хохловою. Вони разом 18 років. Пікассо відмовляється дати Ользі розлучення, щоб за законом не ділити з нею майно. Тому вона залишається його дружиною до його смерті. У цей період він зазначає. Смак – це ворог творчості. Хороший смак – це річ небезпечна, він вбиває щирість. Мені байдуже на пристойність. Своє ставлення до оточення він формулює прямо. Я не хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб мені підкорювалися. Франсуазі 1 рік. Вона народжується в передмісті Парижу в родині підприємця та художниці. Пікассо 45 років. Він перебуває у стосунках із Марією Терезою Вальтер, яка серйозно займається плаванням та спортом. Вона стає його моделлю на 8 років паралельно з його офіційним шлюбом. Після народження доньки Пікассо йде до іншої жінки. Проте Марія Тереза залишається в режимі очікування. Десятиліттями він підтримує в ній ілюзію повернення, навідуючи та залишаючи оманливі надії. Вона чекає на його остаточний вибір до самої його смерті. Коли джерело ілюзій зникає, вона не витримує порожнечі і йде з життя через 4 роки після нього. Свою винятковість він описує так. Бог – це такий самий митець, як і я. Він створив жирафу, слона та кота. У нього немає справжнього стилю, він просто продовжує пробувати нові речі. Я роблю так само. При цьому він розділяє людей на категорії. Для мене існують лише 2 типи жінок – богині та підстилки. Франсуазі 10 років. Батько змушує її займатися верховою їздою та плаванням. Попри її страх, вона згадує цей період. Батько виховував мене як хлопця, вимагаючи повної відсутності емоцій перед небезпекою. Пікассо 54 роки. Він перебуває у стосунках із професійною фотографкою Дорою Маар. Вони разом 7 років. Після розриву Дора потрапляє до спеціалізованого закладу для підтримки психоемоційного стану. Про свій статус та вплив Пікассо каже: Навіщо мені гроші? Мені потрібен успіх. Гроші – це засіб показати іншим, наскільки я вище за їхні правила. Я можу купити все, але ніщо не може купити мене.
Будь-які претензії він відкидає фразою Я – вільна людина, і ніхто не має права обмежувати мою свободу своїми почуттями. Франсуазі 19 років. Вона здобула диплом бакалавра філософії в Сорбонні та диплом з англійської літератури в Британському інституті в Парижі. Вона починає вивчати право та займатися живописом. Її слова. Я зрозуміла, що повинна мати власну територію, куди ніхто не зможе зайти. Пікассо, 61 рік. Він зустрічає Франсуазу Жіло в ресторані «Ле Каталан». Він перебуває на піку своєї популярності та впливу. Його слова про використання людей у творчості. Жаль мені, якщо вона в цьому кріслі страждає, але я використовую її страждання для своєї картини. На спроби піти від нього він реагує словами. Жодна жінка не залишає такого чоловіка, як я. Франсуазі 21 рік. Вона зустрічає Пабло Пікассо в ресторані «Ле Каталан». Вона організовує першу виставку своїх картин у Парижі та погоджується на стосунки з Пікассо. Її перша думка про нього. Я знала, що це буде катастрофа, але це була катастрофа, якої я не хотіла уникати. Франсуазі 32 роки. Вона йде від Пікассо, забираючи дітей. Вона продовжує кар'єру художниці в Америці. Її висновок про цей досвід. Я була з ним не тому, що він був знаменитим, а тому, що він був інтелектуально живим. Але я не збиралася ставати жертвою його потреби в руйнуванні. Пікассо 72 роки. Він починає стосунки з Жаклін Рок, яка працює в керамічній майстерні та згодом стає його менеджером. Вона стає його останньою дружиною на 20 років. Жаклін випускає свою останню кулю у порожнечу власного життя через 13 років після смерті Пікассо. Наприкінці життя він підсумовує. Я витратив усе життя, щоб навчитися малювати як дитина, але при цьому я хочу, щоб увесь світ схилявся перед моєю дитячістю як перед найвищим законом. Своє місце в історії він бачить так. Митець – це вмістилище емоцій, які приходять звідусіль. Сесія ментальної синхронізації лемур. Уяви милого пухнастого лемура, який сидить на гілці посеред тропічного лісу. Навколо спокійні звуки джунглів, спів пташок, шелест листя. Уяви себе цим лемуром. Він нікуди не поспішає, йому просто добре. Спробуй дихати в його ритмі, слідкуй за цифрами та повторюй разом за лемуром. Цифра 4. Лемур повільно піднімає голову. Вдих на 4. Спокійно і природно. Цифра 10. Лемур заплющує очі. Повільний видих на 10. Відпускай всі думки. Цифра 28. Лемур повільно розправляє лапки. Глибокий вдих на 28. Відчуй, як повітря наповнює тебе. Тягни цей вдих разом із ним. Цифра 26. Поступовий видих на 26. Ти стаєш невагомим. Цифра 40. Лемур завмирає у спокої. Максимальний вдих на 40. Не зупиняйся. Ще трохи. Тримай цей стан. Цифра 45. І фінальний, найдовший видих на 45. Повністю до самого кінця. Ментальна пауза завершена. Те, що ти зараз відчув своїм тілом, це не випадковий набір чисел для релаксації. Це реальна дистанція в роках у віці між Пікассо та жінками, які
з ним перебували у стосунках. Ось як виглядає різниця у віці між Пікассо та цими жінками. Фернанда Олів'є – 0 років, Ева Гуель – 4 роки, Ольга Хохлова – 10 років, Марія Тереза Вальтер – 28 років, Дора Maar – 26 років, Франсуаза Жіло – 40 років, Жаклін Рок – 45 років. Синхронізація. Перший рік стосунків. Травень. Симуляція ресторану Ле Каталан. Париж під окупацією. Заборона на вуличне освітлення після комендантської години. Франсуаза в темно-синьому костюмі. Пікассо у старій вельветовій куртці. На столі тарілка черешень. Рідкісний товар, який власник ресторану тримав лише для особливих гостей. Аватар 1. Пікассо. Я ніколи не бачив нічого подібного. Ви – дівчина-інтелектуалка, яка не виглядає як повна дурепа. Аватар 2. Франсуаза. Я знала, що це буде катастрофа, але це була катастрофа, якої я не хотіла уникати. Третій рік стосунків. Лютий. Майстерня на вулиці Великих Августинців. Повоєнна нестача вугілля. Пікассо працює в пальті та кашне. Франсуаза в грубому светрі та штанах. На столі стоси нерозібраної пошти та листи від Дори Maar, які Пікассо навмисно залишає на видному місці. На підлозі ящики з літографським камінням. Аватар 1. Пікассо. Ти – лише хмара, що проходить через моє небо. Коли ти зникнеш, небо залишиться. Аватар 2. Франсуаза. Я тут, поки мені цікаво. Ваші минулі історії мене не стосуються. П'ятий рік стосунків. Серпень. Південь Франції. Вілла Ла Галуаз. Період масового захоплення керамікою. Пікассо в коротких шортах, босий. Франсуаза в сандалях на дерев'яній підошві та ситцевій спідниці. Поруч стоїть готова картина «Жінка-квітка». Навколо сохнуть глиняні глечики та тарілки, розписані ангобами. Аватар 1. Пікассо. Жінка – це або богиня, або килимок для ніг. Ти занадто намагаєшся бути богинею. Аватар 2. Франсуаза. Для мене малювати – це спосіб вижити поруч із тобою. Восьмий рік стосунків. Листопад. Дощовий сезон на Рив'єрі. Вілла заповнена клітками з птахами, козами та собаками, які вільно бігають кімнатами. Клод і Палома граються на килимі. Пікассо вдягнений у свою знамениту смугасту матроску. Франсуаза готує роботи для літографської майстерні Мурло. Аватар 1. Пікассо. Ти думаєш, хтось купуватиме твої роботи, якщо я перестану тебе підтримувати? Ти – ніхто без мого імені. Аватар 2. Франсуаза. Я не твоє творіння. Я – людина, яка має власне життя і власне мистецтво. 10-й рік стосунків. 30 вересня. Ранок. Франсуаза в елегантному дорожньому костюмі. Вона виносить до машини свої валізи та папки з власними малюнками, які вона відстояла під час поділу речей. Клод і Палома чекають біля виходу. На столі залишається лише записка з адресою її нової квартири в Парижі. Аватар 1. Пікассо. Ніхто не залишає такого чоловіка, як я. Ти йдеш просто в пустелю. Аватар 2. Франсуаза. Можливо. Але я краще буду в пустелі, ніж у клітці, яку ти називаєш любов'ю. Хронологія. Світ у палітрі власних кольорів. Пікассо 72 роки. Після відходу Франсуази він вимагає від галереї Леріс розірвати з нею контракт.
забороняє спільним друзям приймати її у своїх домах, фокусується на роботі з керамікою та серії картин за мотивами Веласкеса. Його слова. Ти думаєш, люди цікавитимуться тобою? Це буде лише цікавість до жінки, чиє життя торкнулося мого. Франсуаза, 32 роки, переїжджає з дітьми до Парижу, продовжує займатися живописом. Її слова. Я не була в'язнем. Я була там добровільно і пішла теж добровільно. Вона починає серію полотен, які згодом викупить музей сучасного мистецтва в Нью-Йорку, один із найпрестижніших та найпопулярніших музеїв світу, де зберігаються лише визнані шедеври. Пікассо, 74 роки. Він спостерігає за життям Франсуази, яка виходить заміж за художника Люка Симона і народжує доньку Аурелію. Пікассо повідомляє Франсуазі, що офіційно визнає їхніх спільних дітей Клода та Палому своїми спадкоємцями лише за умови, якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком. Франсуазі 39 років. Вона розлучається з Люком Симоном, щоб забезпечити дітям законне прізвище та права. Поки триває її процес розлучення, Пікассо таємно одружується з Жаклін Рок. Обіцянку щодо визнання дітей він не виконує. Франсуаза починає судовий процес проти нього та готує до друку книгу мемуарів. Пікассо, 83 роки, подає 3 позови до суду, щоб заборонити видання книги «Жити з Пікассо». Програє всі 3 справи. Після публікації книги він назавжди припиняє будь-яке спілкування з Клодом та Паломою, живе в ізоляції у маєтку Нотр-Дам-де-Ві під наглядом Жаклін Рок. Франсуазі 49 років, виходить заміж за Джона Солка, вченого вірусолога, який розробив вакцину проти поліомієліту. Вони живуть разом до самої смерті Солка у 1995 році. Французький уряд нагороджує її орденом Почесного легіону. Це найвища державна нагорода Франції, яку присуджують за винятковий внесок у мистецтво та культуру, фактично визнаючи людину національним надбанням. Пікассо, 91 рік, помирає від набряку легень. Жаклін Рок забороняє Клоду та Паломі бути присутніми на похороні батька. Весь спадок стає об'єктом тривалих судових розглядів. Через 13 років після смерті Пікассо Жаклін Рок добровільно ставить крапку у своїй історії, не знайшовши сенсу в житті без цього чоловіка. Франсуазі, 101 рік, помирає в Нью-Йорку у 2023 році. Через суди вона домоглася того, чого Пікассо не зробив добровільно – визнання дітей законними спадкоємцями. Її творчий доробок налічує 1600 картин. Вона пішла останньою, залишивши по собі власну незалежну спадщину. Хронологія творчого звуження Пабло Пікассо. У віці 19-23 років, блакитний період, Пікассо створює сотні робіт, де головними темами є соціальна несправедливість, самотність, материнство та смерть. Героями його картин стають люди у скрутному матеріальному становищі, люди з порушенням зору, працівники надання інтимних послуг, люди із досвідом перебування у місцях позбавлення волі та артисти цирку на фоні нічних вулиць Парижа. Він використовує глибокий синій та холодний зелений кольори, щоб передати атмосферу безнадії та відчудження. Коли йому виповнюється 24-26 років, рожевий період, настрій робіт змінюється на більш
театральний. Основними темами стають комедія дель арте, сімейне життя, мандрівних акторів та юність. Серед героїв тепер переважають арлекіни, акробати, діти та тварини, як от коні та собаки. Для цього часу він обирає вохристий, рожевий та м'які пастельні тони, сприймаючи світ як велику сцену. У період від 26 до 35 років кубізм. Він радикально ламає звичну форму. Головною темою стає деконструкція реальності та аналіз структури Всесвіту. Його героями та сюжетами стають музичні інструменти, натюрморти, архітектура та портрети друзів-поетів. Він малює гітари та пляшки, використовуючи тисячі ескізів, щоб показати предмет з усіх боків одночасно. Коли Пікассо досягає 45-55 років, він занурюється у світ сюрреалізму та неокласицизму. Темами його робіт стають міфологія, підсвідомі страхи, війна та корида. Героями виступають мінотаври, бики, античні богині та тіла з порушеною цілісністю, що втілюють політичні маніфести. Це час створення Герніки, де творчість відгукується на трагедії всього людства. У віці 62-72 років, період з Франсуазою Жило, він створює близько 2000 робіт, де домінують теми сонця, квітів та середземноморської міфології. Головними героями є Франсуаза у формі жінки-квітки, їхні діти Клод та Палома, а також сови й кози. Це світлий період, наповнений енергією дитинства та природи, що показує його життя як частину античного міфу. Останній етап з 80 до 91 року, період з Жаклін Рок, стає часом остаточного замикання. Він створює понад 400 портретів лише однієї жінки – Жаклін, і жодна інша тематика його більше не цікавить. Головними сюжетами стають повторення старих майстрів, нескінченні варіації художника і моделі та автопортрети. Він малює Жаклін, сидячи, стоячи або у профілі, використовуючи різні агресивні кольори та недбалі мазки. Це ментальний, глухий кут, де весь величезний світ звузився до обличчя однієї жінки. Хронологія творчого розквіту Франсуази Жило. У віці 21-25 років, початок шляху, темами її робіт стають внутрішній опір, пошук структури та інтелектуальний порядок у хаосі окупованого Парижу. Героями її картин є вона сама, її подруги та звичайні предмети в майстерні, що створюють відчуття стабільності. Вона використовує стримані, землисті кольори та дуже чіткі лінії, закладаючи фундамент своєї незалежної манери. Коли їй виповнюється 25-32 роки, період трансформації, темами робіт стають материнство, домашній космос та природа півдня Франції. Героями її полотен є діти Клод та Палома. Вона сама у відомому образі жінки-квітки як символу життя, а також складні кухонні натюрморти. Вона використовує яскраві сонячні кольори, насичені жовті та зелені відтінки, чим заявляє про свій вихід із тіні кубізму. У період від 33 до 45 років звільнення та серія лабіринти. Основними темами стають міфологія, складні лабіринти людських стосунків та вічний рух. Героями її картин є фігури, що перебувають у динаміці, та абстрактні композиції, що нагадують карти подорожей. Вона використовує глибокі, контрастні кольори, створюючи роботи, які саме в цей час починає активно
викуповувати музей сучасного мистецтва в Нью-Йорку. У віці 49-70 років, американський період, темами її творчості стають наука, космос, енергія та взаємодія світла і простору. Вона відходить від портретів і героями її робіт стають абстрактні, плаваючі форми, що ширяють у повітрі. Вона використовує небесно-блакитний, золотий та ефірні відтінки, створюючи величезні полотна, що дихають інтелектуальною свободою. Останній етап від 80 до 101 року. Філософський підсумок, присвячений темам вічності, пам'яті та ритму самого життя. Героями її останніх робіт є чиста форма і колір, що взаємодіють без жодних рамок. Вона використовує яскраві, сміливі, іноді майже неонові кольори, демонструючи неймовірну легкість та драйв до останніх днів. Її світ не зачинився, а став безмежним. Франсуаза Жіло прожила 101 рік до 2023 року. Факти та підсумок. 2 траєкторії. За останні 11 років життя Пікассо створює понад 400 полотен. Проте, якщо раніше він шукав героїв на вулицях Парижу, у цирках чи у античних міфах, то тепер на кожній із цих 400 картин лише одне обличчя його останньої дружини – Жаклін. Весь зовнішній світ із його війнами, політикою та міфологією зникає, залишаючи художника в межах однієї кімнати та одного сюжету, який він повторює сотні разів поспіль. Водночас Франсуаза Жіло, вийшовши за межі цієї системи, створює 1600 власних робіт. У той час, коли Пікассо фокусується на одному портреті, вона переносить на полотна космос, наукові відкриття та складну психологію людських лабіринтів. Її палітра з кожним десятиліттям поповнюється новими кольорами, а теми стають дедалі масштабнішими від клітинної біології до нескінченності Всесвіту. 2 цифри, 400 портретів однієї жінки проти 1600 вікон у різні світи. Пабло та черешні. Ціна геніальності. Локація – міський ринок. Субота. Пабло стоїть біля прилавку з фруктами, прискіпливо обираючи найчервоніші черешні. Він робить це з виглядом короля, що обирає діаманти. За ним у черзі стоїть хлопець у худі, який, нудьгуючи, ще швидко свайпає на планшеті. Пабло кидає погляд на екран і завмирає. Там за декілька секунд виникає натюрморт із тими самими черешнями, але у фірмовому стилі самого Пабло, з ламаними лініями, зміщеною перспективою та впізнаваним драматизмом. Щоб у мене фарба засохла на самому цікавому місці. Хлопче, це ти що, привласнив мій ескіз? Щоб я все життя тільки стіни білив. Саркастично запитує Пабло, мружачись. Хлопець навіть не піднімає голови. Та ні, старий, я просто кинув фото цих ягід у безкоштовний додаток і поставив фільтр Picasso Style. Там ще є Ван Гог і кіт-астронавт. Займає рівно 3 секунди. Хочеш, можу скинути тобі по AirDrop. Це нічого не коштує. Пабло дивиться на свої руки, які десятиліттями вигризали цей стиль у реальності і на пакет черешень у руках. Він розуміє, що тепер його унікальність важить менше, ніж кілограм цих фруктів, бо будь-хто в черзі може натиснути кнопку «Зробити як Пабло». Він бере здачу і йде геть, відчуваючи, як його аватар великого генія щойно став просто безкоштовним фільтром у чиємусь смартфоні.